7.03 з'явилася ця тріщина. Власне, з цієї тріщини почались основні тріщини по всій лікарні. 11.03 ми наклеїли перший маркер, який також тріснув. Будівельна організація провела експертизу. Висновок – існує небезпека руйнування будівлі. Ми вжили відповідних заходів, звернулись до управління капітального будівництва, була підготовлена робоча група, яка 1 числа виїхала на місце, подивила ситуацію. Вчора на ранок був повторний виїзд сюди. На жаль, ми побачили, що тріщин стає більше. До 19 години 2 квітня всіх пацієнтів перевели до інших лікувальних закладів. 15 пацієнтів переведено до обласної дитячої лікарні, 6 пацієнтів – до дитячої інфекційної лікарні і 8 пацієнтів було переведено в обласну дорослу інфекційну лікарню, де для всіх пацієнтів забезпечено якісні умови, а найголовніше – якісний лікувально-діагностичний процес. Заступник головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сирацький каже, до переводу пацієнтів з інфекційної лікарні підготувались за 1,5 години. Сумарно ми прийняли 16 діточок, з яких 5 було госпіталізовано до приймально-діагностичного відділення, та 11 діточок ми прийняли у імуно-інфекційне відділення. За цей час була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування та 100% було забезпечено лікувальний процес. Лікарня може прийняти ще дітей з інфекційними патологіями. До обласної інфекційної лікарні, де лікують дорослих, перевели 8 дітей. Нічого не скорочували. В нас є резерви по палатах, по боксам, куди ми і поклали, госпіталізували хворих дітей. Начальник управління охорони здоров'я Павло Георгієв каже, персонал лікарні буде працевлаштований. На сьогодні всі співробітники будуть працевлаштовані. Частина співробітників вже працюють у дорослій інфекційній лікарні, забезпечують лікувально-діагностичний процес для дітей, які переведені. Частина в обласній дитячій лікарні. Працівники дитячої інфекційної лікарні, побачивши журналістів, повідомили. Нам сказали подзвонять, але пропонували нам на декретні місця. Извините мене, на декретні місця. Смисл який йти туди працювати? На місяць, на два, на півгода. З декрету вийде чоловік, я обов'язана буду йти. Для зведення нової будівлі дитячої інфекційної лікарні розглядають територію обласної інфекційної лікарні. Втім, коли саме розпочнеться будівництво, поки невідомо. Сьогодні ми відправили туди проєктантів та наше УКБ, щоб вони попередньо подивились по будівельних нормах, наскільки це можливо. Попередньо це можливо. Необхідно подивитись усі розрахунки, подивитись відведення землі, інженерні комунікації і так далі. Яка доля чекає на аварійну будівлю лікарні, вирішуватимуть депутати обласної ради. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.